У законодавстві України зміни. Наразі іншим став порядок проходження та набору військовослужбовців на службу за контрактом. Про це розповіли на брифінгу журналістам у Чернігівському обласному військовому комісаріаті. Законами України передбачено прийняття на військову службу за контрактом військовослужбовців за призовом під час мобілізації. Також укладання короткострокового контракту військовослужбовцями військової служби до закінчення особливого періоду або підписання контракту діючими або продовження контракту діючими контрактниками або військовослужбовцями строкової служби на срок від 3 до 5 років. За контрактом можуть служити чоловіки віком від 18 до 60 років, якщо вони були мобілізовані. А ті, хто виявив бажання служити народу України і не був мобілізованим, можуть проходити службу за контрактом до 40 років. Також кандидати на контрактну службу повинні мати середню або вищу освіту. Вадим Лільчицький розповів і про можливість отримання військового офіцерського звання для певних категорій осіб. Військовослужбовці, які закінчили у воєнний час вищий військовий навчальний заклад, тобто курсанти, дозволяється особам сержантського і старшинського складу, які проходять на даний час військову службу за контрактом або військову службу за призивом під час мобілізації на час особливого періоду та мають вищу освіту. Не менш важливе на сьогодні питання заробітної плати для військових контрактників. Згідно зі змінами у законодавстві України, грошове забезпечення суттєво збільшено. Міністром оборони 31 грудня прийнято відповідне рішення щодо порядку нарахування грошового забезпечення в січні 2016 року. Відповідно до цього рішення, мінімальне грошове забезпечення військовослужбовців Збройних сил України буде становити від 7 тисяч та вище. Головний напрямок в цій роботі направлений на значне підвищення грошового забезпечення особам рядового, сержантського, старшинського складу та зменшення різниці їх грошового забезпечення з офіцерським складом. Так, наприклад, по первинній посаді буде грошове забезпечення десь 7 тисяч, наприклад, в цьому місяці. Уже командир відділення або сержант буде отримувати 9 тисяч гривень. Звільнитися від проходження військової служби за контрактом також можна без проблем. Ті, хто підписав документ на 3 чи 5 років, по закінченню контракту може його не продовжувати. Військові ж, які були раніше мобілізовані і надалі не бажають служити у Збройних силах України, також мають право звільнитися.